Щиро вітаю працівників будівельної галузі з професійним святом. Ось так розпочинається вітання від Бродівського міського голови Анатолія Белея. Ваша професія – одна із найнеобхідніших і найпочесніших. Недарма. Народна мудрість вбачає одне із найвищих покликань людини у тому, щоб побудувати дім. Лише народ, що будує, має майбутнє, упевнено дивиться у завтрашній день. Неможливо уявити розвиток міста без існування цієї галузі. Взамін безсонних ночей архітекторів та проектувальників, важкої праці будівельників, ми маємо чудові будівлі. Завжди потрібно пам'ятати, що завдяки будівельникам над головою є дах, і що будівлі, споруджені добрими руками, лишаються на віки. Тож нехай ваша праця приносить вам радість і достаток, людям – затишок зручних осель. Міцного вам здоров'я, творчої наснаги, щастя, добра, щедрих замовлень і належного пошанування такої нелегкої, але вкрай потрібної праці. З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей.